Аеророзвідники та штурмовий підрозділ Харківської бригади «Спартан» Нацгвардії України тренуються на запорізькому напрямку. Бійці відпрацьовують зачистку ворожих позицій та адаптують спостережні дрони під ударні, розповідає військовослужбовець на позивний «Маестро». Ахтєв, двойка на виході. Плюс-плюс. Працюємо. Ми авіаційні техніки. В наші задачі входить обслуговування пташок, дронів, слідкуємо за ізносом батарей і всім, що зв'язано з технічною частиною дронів. Але в сьогоднішніх реаліях, в реаліях цієї війни, не дивлячись на те, що ми авіаційні техніки, ми виступаємо як пілоти коптерів. Тобто безпосередньо літаємо. Літаємо, коректуємо. Зараз тренуємось кидати гранати, тобто мультифункціональні ми. Маестро каже, прикріплюють до квадрокоптера спеціальний пристрій, який здатен переносити гранати та наносити ураження по живій силі та техніці росіян. Тільки що ми збрасували поки що навчальну гранату з крейдою на штурмовиків, які зараз навчаються зачищати окопи. Зараз риба передивляється свій скид. Дивиться на помилки, дивиться на поправки, які робити поправки по вітру, як низько опускатись, щоб кидати гранату. Найбільшим попитом серед аеророзвідників користуються мавіки, каже нацгвардієць на позивний «Риба». Це пов'язано із високою якістю картинки та можливістю оснащити його тепловізором. Саме це дозволяє оперативно реагувати на зміни обстановки на фронті, зокрема вночі, кажуть військовослужбовці. Всі такі маленькі нюанси, вони зараз учитуються. Учитується, знову готується пташка, запускається, летимо, скидаємо ще раз, дивимось, якщо все добре, повторюємо. Якщо щось недобре, знову ж робота над помилками і заново полетіли. Кирина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.